can select in России English use and open что он how to create from программная дошка. Все это. Then the rest much into concept. Дуже багато досить. І каже, there aren't enough chips. Тут недостатньо чипсів. There isn't enough salt in that sauce. Тут недостатньо солі в соусі. There too much salt, тут багато солі. There isn't enough meat. Небагато м'яса. There are too many chips. Дуже багато чипсів. Питання, how much meat is there on the display? Тут чи багато м'яса і грілці чипсів. Not much. How much chips is there? Тут чи багато чипсів. Багато. How much salt is there in the sauce? What not much. Багато солі в соусі. Багато, так? Останній чіп із загонкета десь чіп. Подобається вже чимсі. Навчиться. Не подобається. Так далі. Тут ми вивчили район системи чіпокс. І подивитися на карту. Всього там too much, not enough. When we are unhappy because there's a lot of something, it is too much to me. Ми хочемо сказати, що щось не подобається. Забагато, ми кажемо, too much. There isn't too much salt in the sauce. Багато солі в соусі. Ми кажемо much, тому що соль це незвичайно. There are too many chips. Chips звичайно жовтий. We aren't happy because there isn't much of sauce. Да? Сейчас радий побіг. Чогось не вистачає. І тоді ми використовуємо enough. There isn't enough meat on the plate. Не вистачає м'яса на тарілці. There aren't enough chips. Не вистачає чіпсів. Нам потрібно писати, використовуючи правильну форму тоді, використовуючи мать, чим перше. There isn't enough meat on this. Не вистачає багато. Тут у нас його багато is too much milky wine. У вас виявляється багато aren't enough. Останнє. There are grapes method. Дуже багато, так? Тобто не виявляється. І це надто багато. Наступна подивіться на листи. Для підмітання 12 осіб. Пишіть речення з тому, що не надо. Чому? Food 12 кг сири, 10 кг шоколаду, 18 годин пакетів чіпсів, сендвіча, 72 зварених яйця, 50 літрів коли, на бутилку. Можна сказати, що
недостаточно собирали, недостаточно шоколада, недостаточно денег, недостаточно чипсов, недостаточно сэндвичей, недостаточно яиц, недостаточно и недостаточно воды. This is a terrible picnic. There's too much celery, and there isn't enough chocolate. Yes, and there are too many melons and there aren't enough crisps. And look, 3 sandwiches. Yes, there aren't enough sandwiches, and there are too many boiled eggs. I mean, 72! That's ridiculous! And the drinks. There's too much cola and there isn't enough water. 1 small bottle for 12 people. That's not enough. Да. Присутствующий в парах. Напиши лист. Здесь мы приписи еды. Так, на для пикника, на классе. Скажи. Текст. Приклади бумагу. Порівняй листи з іншими. Пара на використовуємо на тумач. Тумені. Чи прокоментувати листи? Скрипти. Все можна.